вас це вікно, і нам є, що вам розповісти. Лишився менше, ніж 1%. У ЦВК закінчують рахувати голоси. Тимошенко втрачає будь-який шанс потрапити в другий тур, але судитися не буде. Збив на смерть і втік. Жахлива аварія на Одещині. Там п'яний водій на дорозі вбив одну жінку, а іншу скалічив і кинувся ховатися. Величезний хабар не пахне. У Львові затримали директора трагічно відомого Грибовицького звалища. За що він вимагав майже 5 мільйонів гривень? Розкажемо далі у вікнах. І ми починаємо з останніх даних ЦВК. Там уже оперативно обробили понад 99% електронних протоколів голосування. Безумовний лідер Володимир Зеленський, далі Петро Порошенко. І хоч його результат кращий за третє місце лише на кілька відсотків, Юлія Тимошенко втрачає будь-які шанси потрапити у другий тур. У центрі виборчкомі працює Борис Сачалко, він наживо з нами. Борисе, вітаю. То коли можна чекати вже на 100% обробку даних? Добрий вечір, Олю. Як то кажуть, на фінішній прямій центральній виборчій комісії залишилося обрахувати навіть менше, ніж 0,5% від всіх бюлетнів. Насправді, порівняно із вчорашнім днем, дещо понищили рейтинги лідерів президентських перегонів, але якихось нових тенденцій це не створило. Отже, станом на цю хвилину ми маємо такі результати. На першому місці Володимир Зеленський, за нього проголосувало 30,2% виборців. За Порошенка свої голоси віддали майже 16% українців. На третьому місці Юлія Тимошенко із результатом 13,3% голосів. І п'ятірку лідерів завершують Юрій Бойко і Анатолій Гриценко. Ось ці от 0,5%, які зараз потрібно дорахувати, це здебільшого дані із проблемних виборчих дільниць округів. І чекати на ці цифри можна досить довго, навіть декілька днів, принаймні так говорять у Центральній виборчій комісії. Тут важливо зазначити, що ось це дані електронного підрахунку голосів. Офіційне голосування завершиться, коли до ЦВК надійдуть бюлетені із мокрими печатками з усіх виборчкомів України. Чергова партія пробула сьогодні вранці. Продовжуємо розгляд протоколів отримання прийняття та оголошення протоколів окружних виборчих комісій. До нас прибули члени комісії територіальний виборчий округ номер 105, це Луганська область, місто Щастя, територіальний виборчий округ номер 45, Донецька область, СМТ Очеретине. Члени виборчої комісії бюлетені надвозять із відчуттям виконаного обов'язку і великої полегкості, кажуть, не спали кілька діб. За відданість роботі у ЦВК сьогодні особливо відзначили комісії, які привезли бюлетні зі сходу країни. Від імені комісії дозвольте вам подякувати. І в нас якось так дуже символічно, саме з Донецького регіону, більшість перших комісій, які до нас приїжджають. Дякуємо вам за те, що навіть в складних умовах і на тій території ви спромоглися це зробити серед перших. Дуже дякую. Дякую. Слід сказати, що часу, аби привезти документи з мокрими печатками з усіх дільниць до 10 квітня. І на цьому у мене вся інформація. Студія. Дякую, Борисе. Борис Сачалко із ЦВК, де вже оперативно обробили понад 99% голосів. Юлія Тимошенко не судитиметься через свій невихід до другого туру. Лідерка партії «Батьківщина», що посідає третє місце, результатами президентських виборів не задоволена, втім оскаржувати їх не планує. Я можу зразу сказати, що ми не підемо до суду. Ми просто втратимо час і будемо покладати надії на те, на що надії покладати абсолютно немає ніякого змісту. Також Тимошенко заявила, що не планує організовувати жодних акцій протесту та робитиме ставку на парламентські вибори, що відбудуться восени. Перший тур виборів відбувся прозоро та ефективно. Такий попередній висновок сьогодні озвучила міжнародна місія зі спостереження за виборами ЕНМО. Більш ніж 200 їхніх наглядачів супроводжували всі етапи виборів у всіх регіонах України. Побаченим, кажуть, задоволені. Українцям варто пишатися, на нашу думку, своїми виборами цьогоріч. Особливо, якщо зважати на той стан, в якому зараз ваша країна перебуває. Я кажу і про конфлікт з Росією, і про інші зовнішні проблемні моменти. Але організація цього виборчого процесу показала, ви рухаєтеся в правильному напрямі. Втім, якщо в сам день виборів спостерігачі помітили лише малу кількість незначних порушень, то під час підготовки до нього зауважили їх набагато більше.
Протягом передвиборчої кампанії спостерігачі ЕНЕМО були свідками негативної агітації, очерніння опонентів через спотворену інформацію та фейкові новини. Також мали місце порушення принципу неопередженості у висвітленні виборів у ЗМІ. Цими висновками міжнародна місія не обмежиться, спостерігатиме і за підготовкою та перебігом другого туру президентських виборів в Україні. А от на Одещині двох наглядачок збив п'яний водій. Моторошна аварія сталася просто вночі після виборів. Одна жінка загинула на місці, інша в украй тяжкому стані. А от винуватець ДТП просто втік. Його вже відшукали. П'яний як чіп, він переховувався в сусідньому селі. З'ясувалося, це не перший його заїзд на підпитку. І якби його покарали раніше, можливо, вдалося б уникнути трагедії. Ось цією дорогою жінки поверталися додому з виборчої дільниці. Обидві до ночі працювали наглядачами. Йшли узбіччям освітленою вулицею. Аж раптом на шаленій швидкості на узбіччя вилетів позашляховик, збив жінок і втік з місця пригоди. Ночі підняли, я прибіжала там. Мать лежить, тітя я там лежить. Дмитро Цинцар – син загиблої 59-річної пані Зінаїди. Про аварію повідомили знайомі. Коли прибіг на місце ДТП, мати вже не дихала. Свідки розповіли Дмитрові, водій навіть не спинився. П'яний був. Уїхав взагалі, просто і все. Іншу жінку, подругу загиблої, 58-річну пані Раїсу, у вкрай тяжкому стані ушпиталили до лікарні. Состояння тяжке. Стабільне. Діагноз на момент поступлення – політравма, закрита черепно-мозгова, субарахноїдальне кровозліяння під вопросом і оскільчатий перелом лівої малоберцевої кості. Автомобіль, що наїхав на жінок, за кілька годин знайшли у сусідньому селі. Кермувальником був 40-річний тутешній житель. Односельці розповідають, що той має заможних родичів і зв'язки. А ще полюбляє п'яним погасати чимдущ. Дві тижні назад. Він точно тут же. Вони за ним ганялись, як у нас буває, він іменно дав 100 доларів і уїхав. Тобто, от ці 100 доларів забрали вже чоловіка, второго покалечили. Цього разу кермувальника таки затримали, порушили карне провадження. Йому загрожує зо 8 років ув'язнення. Та родичі загиблої бояться, що водія можуть відпустити. Рішається вопрос. А там вот вынесение приговора и говорят, что его могут даже выпустить. Как можно выпустить человека, который убил? Потому что если его выпустят, что тут? Он живет где? Здесь приграничная зона, он раз через границу на ту сторону перешел и все. Таких аварій з п'яними водіями торік в Україні сталося близько тисячі. В них загинуло 87 людей. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна СТБ». І до подій на Сході. Там бойовики за минулу добу випустили понад 20 мін в українських воїнів. На Луганщині порушували режим тиші 13 разів і 6 разів ворожих обстрілів зазнали захисники Кримського. На Донецькому напрямку вдаряли 5 разів. Терористи поціляли зі стрілецької зброї, оборонців Пісків, з гранатометів та великокаліберних кулеметів били поблизу Новотроїцького та Авдіївки. Із великокаліберних кулеметів гатили в захисників Лебединського. Троє українських воїнів дістали поранення. Підрозділи об'єднаних сил вели адекватний вогонь у відповідь черговими вогневими засобами та придушували ворожу збройну активність. За повідомленням розвідки штабу операції об'єднаних сил, протягом минулої доби у складі російсько-окупаційних військ є втрати у живій силі та техніці. Після вибуху помер водій ваговоза, що злетів у повітря на стоянці в Кропивницькому минулого четверга. Тоді сталася велика пожежа, згоріли 5 вантажівок та 9 легковиків. Ще в неділю зранку стан 53-річного постраждалого поліпшився. Утім, надвечір йому різко зробилося зле. Попри смерть водія, правоохоронці не перекваліфікували статтю, за якою розслідують справу. Тож і надалі йдеться про порушення правил безпеки. Головні підозрювані – керівник та головний інженер підприємства з продажу пального. Саме вони в день пожежі приймали газ від постачальника з Кривого Рогу. Суд уже обрав підозрюваним запобіжні заходи. Керівникові 58 діб під вартою або застава майже 1,5 мільйона гривень. Головний інженер під домашнім арештом. Головний інженер був затриманий при спробі покинути територію України. Керівник даного підприємства на даний час знаходиться в лікарняному закладі. Керівник теж постраждав унаслідок пожежі. Разом із головним інженером він не визнає свої провини. Переконують, вибух стався через несправність газовозу. Тож за це має відповідати постачальник. Підключає до цистерни постачальник.
і, відповідно, і відключає постачальник, бо це його обладнання. Наша, грубо говоря, не скажу так, грубо, отверстие. Окрім керівника підприємства, в лікарні залишається ще двоє постраждалих – це рятувальники ДСНС. Мільйони зі сміття СБУ Львівщини піймала на хабарі директора Грибовицького звалища. Посадовця затримали у власному кабінеті вмить одержання 400 тисяч гривень. Це була лише частина готівки, яку сподівався дістати Віталій Пугач. Загалом він вимагав майже 5 мільйонів гривень у тутешнього підприємця за перемогу в тендері на постачання вапна для очищення фільтрів звалища. Насправді сума угоди передбачала, що лише третина вапна буде поставлена, а на інші дві третини, які не передбачалося поставити, будуть виготовлені фальшиві документи. Ще хочу сказати, що з тієї третини вапна, яка мала бути поставлена на сміттєзвалище, цей директор вимагав також собі по 3 гривні за кожне кіло відкату. Посадовця затримали. Нині Віталій Пугач перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує зо 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Він став першим чиновником, який отримав реальний термін за корупцію. Перемога, не зрада. Дмитра Франчука засудили до 3 років в'язниці. Він колись очолював один із районів Одещини. І антикорупційним органам знадобилося аж 2 роки, аби в суді довести, що Франчук незаконно преміював сам себе. Сума вражає – аж 65 тисяч гривень. І це на тлі інших справ, що приголомшують колосальнішими сумами. Сам Франчук винним себе не вважає, буде судитися і ексклюзивно на Анастасія Чкалова пояснив, чому виписав сам собі премію з кишені українців. Провину ви не визнаєте. Не визнаю я провину, тому що ваша позиція. Так, і це обурило саме прокурора і суддю. Хоч сам себе і преміював, проте досі переконаний, надвишку заслужив. Дмитро Франчук, колишній очільник одного з районів Одещини, нещодавно суд ухвалив рішення позбавити його волі на 3 роки. Вони вважають, що я перевисив свої повноваження, що я використав службове повноваження і я незаконно отримав гроші. Тобто я обогатився на 65 тисяч гривень. Про те, як працювалося в Захарівській райдержадміністрації на Одещині, він не розказує, а показує. Весь час, поки очолював район, фільмував відеоблог, як дає завдання підлеглим і вислуховує обурених мешканців сіл. Тому що такої можливості, якби на такі окна, у родителів таких средств немає. Десятки відео щонайменше по 6-7 годин. Це трансляції з кабінету. Скидається на якесь реаліті-шоу. Місцевому універмазі в кафе почали транслювати мою роботу, мої прийоми, про що люди говорять, з якими проблемами приходять. Він довго хвалиться досягненнями на посаді, каже, працював лише за ідею. Ми не отримували доплати, не отримували різні компенсації, ну багато чого не було, багато чого було отримано, і тобто, гола ставка була, вона дуже маленька зарплата. Я точно не пам'ятаю, але приблизно це, мабуть, 8 тисяч гривень. Тому самопреміювання з кишень українців немає за злочин. Так, як я його робив, її всі так і роблять. Всі глави адміністрації по всій країні так роблять. І то виходить, що у нас всі тоді корупціонери, бо всі самі нараховують через обласну адміністрацію собі премії. В САП 2 роки розслідували справу і таки виграли у суді, бо довели, що підпису керівництва про преміювання не було. Тоді самозвітували українцям, це перше реальне покарання для корупціонера, якого домоглися антикорупційні органи. Та далеко не всі громадяни оцінили такий результат. Лучше би САП не позорився з такою новостю. Щороку на утримання НАБУ та САП йде майже 1 мільярд гривень наших податків. За 5 років перший вирок з реальним терміном. Ви дійсно цим пишаєтесь? Впевнений, що навіть і це рішення буде скасовано апеляційним судом. Ольга Ярова, прокурорка у справі Дмитра Франчука, визнає, його злочин – це крапля в морі справ про розкрадання держбюджету. Це один з найм'якіших злочинів. Та всю відповідальність за відсутність вироків перекладає на суди. Чомусь ми не можемо вийти в підготовче вже 2 роки, чомусь змінюється склад суду, чомусь заявляються суддями самовідводи, чомусь складаються всі умови для того, щоб ці справи не слухалися. Каже, навіть коли засідання відбуваються, ще на стадії запобіжного заходу судді ухвалюють дивні, на її думку, рішення. Я вважаю, це взагалі неприйнятно по деяких справах, коли хабар дається в мільйон доларів, але визначається запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, нічного. В українському офісі Transparency International, міжнародної організації боротьби з корупцією, запевняють, в українських судах справді повільно розглядають справи про економічні злочини. Зі 189 проваджень, що антикорупційні органи передали до суду,
Півсотні навіть не почали розглядати. Судді, вони або хворіють, або ведуть у відпустку. І досить складно відділити, коли дійсно затягується процес, і він навіть не розпочинається, по суті, через навмисні якісь причини, а коли це дійсно проблема в тому, що не вистачає суддів. Ситуація має владнатися, коли в Україні запрацює антикорупційний суд, каже експерт. Щоправда, тоді швидких результатів чекати теж не варто. Антикорупційний суд, він не продовжить розгляд цих справ з того моменту, на якому зупинилися минулі судді їх розглядати. Це буде розгляд спочатку справ. Нині тільки розглядаються кандидатури суддів, хоча планувалося, що антикорупційний суд стане до роботи вже цьогоріч. Тим часом Дмитро Франчук має кілька тижнів, аби подати апеляцію на присуд, інакше його ув'язнять. Я дуже хочу виграти і дуже сподіваюся на це, але мені важко зараз щось коментувати, тому що я поки не знаю, яку ми стратегію будемо з адвокатами, з громадськістю будемо обирати. Анастасія Єчкалова, Юрій Довгоручко, Сергій Дикун. Програма «Вікна СТБ». Обережно, ботулізм на Черкащині. Вагітна поласувала в'яленою рибою, захворіла із ознаками отруєння. У вкрай тяжкому стані жінку доправили до реанімації. Ситуацію обтяжувало те, що пацієнтка перебувала на 35-му тижні вагітності. Побоюючись за ненароджене дитя, лікарям довелося терміново зробити кесарів розтин. Стан матері настільки тяжкий, що продовжувати вагітність не можна. За інформацією дитячого інфекціоніста, ботулізм через плаценту не передається, тому його у дитини й немає. Новонароджений хлопчик нині у реанімації. Медики кажуть, його стан стабільний і зумовлений здебільшого передчасним народженням. Мама дитини отримує лікування і з реанімації її вже перевели до звичайної палати. Стан потерпілої покращується. Ботулотоксин – це один із найсильніших ядів. Достатньо смертельна доза для людини – це 0,3 мікрограми. І без належного введення антидоту дуже часто в нас реєструються летальні випадки. Чоловік породілі розповів, що в переддень до проявів недуги разом із дружиною їли в'ялену рибу. Її придбали на стихійному базарі. Нині правоохоронці з'ясовують, хто торгував трунком. Слідом за струмом зникла вода. Гуманітарна катастрофа у Венесуелі. Столиця Каракас перетворилася на одну суцільну чергу. Люди стоять годинами, аби набрати кілька солій. Хто з колодязя, хто з струмка. Хоча лікарі попередили, ця вода до пиття непридатна. Та здебільшого для венесуельців це єдине джерело. Адже в магазині 5-літрова пляшка питної води коштує $2. А вся місячна зарплатня венесуельця – 6. У дефіциті президент Мадуро звинуватив опозицію, яка, за його словами, навмисне саботує постачання води, щоб повалити владу. Приготуйте каністри і бутлі, бо я вирішив запустити спеціальну програму під назвою «Блакитна цистерна». Перед кожним будинком по всій країні ми встановимо великі блакитні цистерни, де завжди буде вода. Блакитна цистерна. Опозиція твердить, дефіцит виник через те, що влада настільки занедбала електромережі та водогони, що на них почалися аварії. Венесуельці вийшли на вулиці і перекрили дороги, вимагаючи, щоб їм повернули світло та воду. Ми протестуємо, бо немає води, немає струму, немає їжі, немає ліків, немає майбутнього. Звичні нашому вухові звуки для них загучні, світло заяскраве. Вони живуть у своєму світі, не люблять дотиків, а подекуди навіть маминих обіймів. І, як багатьом може здатися, дивно поводяться серед людей. Цей стан називається аутизмом. І сьогодні весь світ влаштовує день поширення інформації про нього. Ну, це не твоє. Не треба забирати. П'ятирічний Даня не говорить і постійно затуляє вуха. Така поведінка властива дитині з аутизмом. Це називається дефіцитом соціальної взаємодії та спілкування. Таким у світі народжується кожне 68-ме маля. Лише в Україні їх нині понад 7 тисяч. Та здебільшого соціум, кажуть батьки, їх не сприймає. В останнє час він вже виходить із свого міра і більше інтересується окруженням. Вот. Ну, видите, реакція у нього ще така, ну, для окружаючих не особо понятна, і, ну, це немножко розстраює, коли люди не розуміють, чому, ну, вони думають, що це невоспитаність, хоча на самом деле це просто його потребність.
Щоб змінити ставлення до таких людей, асоціація Child.ua організувала фотовиставку «Відкрий своє серце для дружби». Участь у ній взяли 50 маленьких українців, половина з-поміж яких з аутизмом. На світлинах діток не відрізнити, та головне, кажуть організатори, вони потоваришували. Ми показали тим самим, що можна дружити, і це дуже гарно впливає на соціалізацію дітей з аутизмом. До інформаційної кампанії вже долучилися кілька мереж столичних кінотеатрів, аби якомога більше людей дізналося про аутизм. Перед кожним фільмом глядачам ще й показуватимуть соціальну рекламу, участь в якій взяли українські зірки. Чаще улыбайтесь. І я думаю, ролик подарить вам різні емоції і улыбку в тому числі. А ще у кінотеатрах щомісяця передбачені покази для особливих людей, аби не налякати глядачів. У залі спеціально лишатимуть пригашене світло, а звук фільму робитимуть тихішим. Перший сеанс уже зібрав кілька десят мам із дітками. Сам проект дуже важливий, тому що нам, ну, для начала нам, родителям особенных детей, потому что нам важно знать, что нас принимают, нас понимают, нас поддерживают. З кожним днем кожен крок дедалі болючіший. У восьмирічної Гани прогресує деформація хребта. Всередині маленької дівчинки росте величезна пухлина. Вона вже оповила внутрішні органи і дісталася спини. На ній невпинно збільшується горб. Кілька років лікування, і українська медицина вже безсила. Її життя можуть врятувати в Америці, але така незвичайна операція коштує колосальних грошей, яких у родини немає. Допомогти їм взялася подруга Гани, така само восьмирічна дівчинка, яка сама ледь не загинула ще в лоні матері. І якщо їй це під силу, то ми всі разом точно впораємося. А загадав желання, загадав? Я загадав. Давай! Свій день народження в одній зі столичних шкіл святкує Ніка. Їй стукнуло аж 8. І цього святкового дня вона попросила для себе не ляльок або модних гаджетів, а грошей на здоров'я. І не для себе, а для такої само 8-річної дівчинки, її кращої подруги, яка так само ходить у школу, у 2-й клас. Але робити їй це з кожним днем усе важче. Ти отримуєш оцінку 12. Ти молодець. Дуже цікаво. Я з тобою цікаво, дуже цікаво. Ти молодчинка. Ганнуся ходить до школи лише на один урок, але щодня, бо для неї важливо бачитися з однокласниками, бути як усі. Дітки завжди її радо зустрічають. От коли приходить Аня, вони зразу «Аня, Аня», вони зразу її обнімають. Вона ще дуже красива і вона найкраща учениця. Мене звати Вова. Аня гарна. Вони мене завжди підтримують. Підтримують, так? Вони мені допомагають. Лише кілька хвилин на спілкування. Потрібно додому. Біль повертається. Ну, ми так думаємо, що в цей момент, коли вона робить нагрузку, або мишці відпускають цю опухоль, на некоторе время їй становиться легче, а потім обратно тяжело. Ось все. Воно для мене також дуже багато значить. Коли я втомляюся, то я підходжу до нього і обнімаюся з ним. Воно мені допомагає. От навіть воно тут круче. А дерево взяли і проросло. Стовбури цих дерев Ганнуся порівнює зі своїм хребтом, а залізні проти, що проштрикують їх, з пухлиною, яка обвиває внутрішні органи, вже дісталася хребта і викривлює його. От ця опухоль, вона і тут прочувствується. Дуже навіть увеличується візуально, навіть не можу себе представити, що увеличується внутрі. Ганнуся народилася абсолютно здоровою дівчинкою. Усе почалося 3 роки тому з незначної деформації хребта. Діагностика показала – це пухлина. Переплетена між ребер, позвоночник, між мишць, сухожилів, вона длинна. Я називаю жабі лапку, називала, а тепер називаю зміїна. Тому що у змії лапок нема. Тому у мене там теж нічого не буде. Треба просто не падати духом і улибатися. Вона навчилася посміхатися крізь біль. Для неї це постійний труд, бодай трохи його вгамувати. Кілька разів на день Аня навантажує себе фізичними вправами. Мініатюрна дівчинка 3 десятки разів відтискається від полу. Це дуже
хотела, чтобы мне было легче. Хорошо, прогибай спиночку. 7. 10? Да, і другою ножкою 10, як обично сонце. Ці вправи – єдине, що порекомендували лікарі – робити Ганнусі. Українські медики відверто зізналися, вони не знають, як боротися з пухлиною та вирівняти хребет. І в той же час не нашкодити ще більше. Нет гарантії того, що ми її всю достанемо, а отам кусочок не останеться. Якщо він там останеться, він буде рости ще більше, швидше. И сильнее. Только фиксируем позвоночник и ждем, когда опухоль начнет прогрессировать. Когда начнется рвота у ребенка. Боль. Та гірше є вже. Сколіоз найсерйознішого, 4-го ступеня. Эта деформация может сломать просто позвоночник. Боится, бывают моменты, когда и больно. Она говорит: мамочка, когда уйдет эта боль? Я хочу, чтобы она ушла, чтобы я была здоровой. Когда заводятся разговоры про мою спинку, то я ей, бывает, салфеточки ношу, чтобы сльози не текли. Мне это не нравится, когда мама плачет. Спробувати допомогти Ані береться клініка Майо у Сполучених Штатах Америки. Вони мають потужне експериментальне лікування, яке вже дає позитивний результат. Але грошей в матусі, яка виховує двох дітей, немає. Допомогти можете ви. На сайті Української біржі благодійності проєкт має назву «Боляче жити, боляче навіть ходити». Ваш клік «Підтримати» наближає дівчинку до шансу, що буде не так боляче. Це Ганнуся, а це Ніка, яка у свій день народження збирає гроші, аби врятувати подругу. Вони познайомилися ось на цьому проєкті. Називається «Доньки матері». Тут з макіяжем та зачісками у неймовірних сукнях бодай на кілька годин абсолютно щасливими стають ті матусі й діти, що борються зі складними хворобами. Цей проєкт влаштовує мама іменинниці Ніки Таша Шапіро. Вона знає страшне слово «рак», для неї воно пролунало саме тоді, коли під серцем вона носила Ніку. Могла померти сама, могла втратити донечку. Ніка знає історію свого народження, колись небайдужі люди допомогли з'явитися їй, тепер іншим допомагає і вона. Тому і відмовилася від подарунків заради подруги Ганнусі. Ми дуже сильна команда. Да! Ми допоможемо Ані. Да! За іронією долі, Аню рятуватимуть в тій же американській клініці, де народилася Ніка, і врятували її маму. Тепер і Аня обіцяє, що коли одужає, влаштовуватиме свята для усіх тих, хто допоміг їй. Надо мати много друзей, которые тебя могут поддержать, и тогда не будет никогда грустно. Артем Сорокін, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ. Не будьмо байдужими і допоможімо Ганусі разом все вийти. І на сам кінець свіжі цифри ЦВК. Там, нагадаю, вже обробили 99,64 електронних протоколів. Дуже оперативно працюють. Згідно з ними, у другий тур виходять Володимир Зеленський, у нього понад 30% голосів, і Петро Порошенко, який обганяє Юлію Тимошенко лише на кілька відсотків, і таким чином позбавляє її будь-якого шансу на другий тур. Більше розкажемо вже о 22-й. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі.